Нарешті вирішив відкрити рубрику оглядів на моєму каналі. Сподіваюсь, це буде всім і цікаво, і корисно, та й просто допоможе відволіктися трохи від сучасного стану справ. Сьогодні я хочу розказати про свій ліхтар, котрим користувався вже 6 років. Його я активно використовував на полюванні, на риболовлі, на кемпінгу. А зараз під час війни проти росіянців використовую ще як і резервне освітлення в приміщеннях. Тож мені є що розказати з свого досвіду. До речі, купляв я свій ліхтар в магазині Duck Hunt. І оскільки я знаю, що в цьому магазині є ціла серія цих ліхтарів, то я попросив Duck Hunt переслати мені їх всіх, щоб я розповідав не просто про свій один ліхтар, а мав можливість вам показати всю лінійку. І Duck Hunt людазно погодився, за це їм величезна подяка. Ну і взагалі дуже раджу цей магазин, я особисто там купляю все для полювання, і навіть зараз, поки немає мисливського сезону, то всіх знайомих мисливців на дні народження чи якісь там інші свята вітаю от такими от значками, щоб хоч вони гріли душу справжнім мисливцям в ці важкі часи. Благо в Duck Hunt цих значків багато. Для початку хочу показати вам всю лінійку цих ліхтарів, де видно їх комплектацію і їх заявлено виробником величиною світлового потоку. Тобто, наскільки яскраво вони світять. Чесно кажучи, у мене немає вимірювача люменів, тож не можу підтвердити ці цифри. Але з практики хочу сказати, що мого ліхтаря вистачало на всі випадки і розміри табору, що треба було освітити. І чесно кажучи, в більшості випадків такої потужності нам не треба було, тож я зазвичай вмикав його на 50% від його сили світла. Тому ви можете впевнено вибирати менш потужний ліхтар, ніж у мене. Він буде і дешевший, і переносити його буде легше, бо він йде без довгого шесту в зручному чохлі. Але все ж таки, якщо вам треба впевненість в потужності ліхтаря, і вам не принциповий його розмір, то можу радити свій. Давайте почнемо з того, що це LED-світильник. А значить, вони легкі, малогабаритні і жруть мало електроенергії. В той же час дуже потужні відносно свого розміру. Тобто це ідеальний варіант для портативного освітлення. Температура кольорів від 6000 до 6500 Кельвіна. Це холодний білий колір. Це моя улюблена температура, тож за це їм плюс від мене, бо світло приємне і зручне. Що дуже важливо для кемпінгових ліхтарів, ці вони з захистом IP54. Тобто вони захищені від пилу і вологи. І от дійсно, за час використання мій ліхтар без проблем пережив і сніг, і дощ, і пил, і бруд. До речі, заявлена температура робоча від мінус 30 до плюс 60. Особисто я його використовував десь від мінус 10 до плюс 30. І з температурою взагалі проблем не було. Але є один нюанс. Я б його під проливним дощом не використовував би. По причині, що контакти хоч і знаходяться знизу, але ніяк не ізольовані. Тож може бути таке, що і зальється на контакти. Ну і чесно кажучи, не думаю, що хтось під проливним дощем буде світити собі цим ліхтарем. Бо це як мінімум неприємно. Але з моєї практики, коли була ранішня роса, коли був дрібний дощик, коли легкий сніжок, у мене ліхтар працював без ніяких проблем. А після зливи, як виходило сонечко, я просто його протирав і все працювало без проблем. До речі, матеріал, з якого він зроблений, алюміній. І це дає впевненість, що ніяка ржавчина йому не страшна. І у мене вже скільки йому років, скільки він простояв вологим, ржавчини на ньому ні міліметра. Та й самі діоди захищені покриттям на відчуття неначе якась прозора гума. Тобто механічного пошкодження від легкого удару чи дотику точно не буде. Живляться ці ліхтарі від любого 12-вольтового джерела енергії. Я використовую зазвичай автомобільний акумулятор. Якщо авто поруч, то відкриваю капот і підключаю напряму. А якщо немає можливості брати важкий автомобільний акум, то беру такі от маленькі, їх без проблем можна переносити, бо вся ця конструкція легко поміщається в любий рюкзак. І зі всієї лінійки цих ліхтарів, саме в моєму ще є такий перехідник для прикурювача. І от тут є нюанс. Технічно раніше завжди користувався саме цим роз'ємом, але був один прикрий випадок, коли в прикурювачі трохи поплавились контакти після 4 годин користування цим ліхтарем. Ну, приблизно такий час був насправді, бо це було відкриття полювання. Але от не знаю, винен прикурювач чи цей перехідник. Але після цього стараюсь використовувати саме пряме з'єднання до акумулятора, щоб не було ніяких ЧП. Хоча у виправдання цього перехідника можу сказати, що раніше дуже часто користувався ним і проблем не було. Тому, якби, не знаю. Можливо, це був і прикурювач. Тепер на рахунок часу роботи від акумулятора.
практика показує, що автомобільного акумулятора вистачало без ніяких проблем на 2 ночі і 2 ранки на відкритті на кач. І потім в неділю якум вставляв машину, і вона без проблем заводилась. Враховуйте, що ми ніяк абсолютно не економили, і як тільки ставало темно, включали світло. І вирубали лише пізно вночі, коли лягали спати. І оскільки це було відкриття, то ночі у нас були довгі. Потім, звісно, зранку перед зорею він нам теж світив. От цих малих вистачало годин на 10 роботи. Знову таки, це приблизно, бо користувався останній раз ними, коли блекаут були. І 2 вечори без підзарядки вони працювали абсолютно без проблем. Потім вже потрохи починало тускнішити світло. Хочу підмітити, що цей найдешевший ліхтарик, він підключається до акумуляторів от таким дротом, котрий має відстань 295 см, без перехідників, тобто отак от. А всі інші мають от такі от роз'ємчики. І можна підключати чи напряму до акумулятора, чи через от такий перехідничок, котрий має довжину теж 295 см. У всіх моделях є пульт, окрім цього найменшого і найдешевшого. Пульт – це дуже зручна річ, бо неважливо, куди ви почепили той ліхтар. На дерево, на стовп чи на палку, але пульт поклали в зручне місце, чи навіть просто в кармані його тримати можна. І керування ліхтарем відбувається без проблем. До речі, пульт дозволяє змінювати потужність ліхтарів. А це, повірте, іноді дуже треба. Бо особисто мій світить так яскраво, що частіше за все ми трохи зменшуємо його потужність. Ну і там ще за допомогою пульта можна вмикати різні режими, типу там нікому не потрібного стробоскопа. Але те, що можна міняти потужність, то це супер. На найдешевшому варіанті просто кнопка вмикання і все. Режими і потужність міняти не можна. Всі ці ліхтарі йдуть в чохлах. Це дуже зручно. І самі чохли всі, окрім мого, виконані з жорсткого каркасного матеріалу. Це захищає ліхтар від пошкоджень під час транспортування. Мій же в більш м'якому виконанні. Але це можна зрозуміти, бо все ж, якщо буде великий жорсткий чохол, це буде мінус при транспортуванні, бо це значно збільшить розмір. А він і так завеликий. Та й ціну, я думаю, що це значно піднімить. Хочу відмітити, що оцьому моєму чохлу більше 6 років. І використовував я його досить часто, то й в складних умовах. І він досі живий, всі застібки працюють, і він не має пошкоджень. До речі, розмір – це є один із мінусів мого ліхтаря. Він дуже великий, хоч і найпрактичніший зі всіх з лінійки, бо має найбільшу потужність. І такий от шест, котрий можна втикнути де завгодно на природі, в землю і без проблем навіть серед чистого поля отримати якісне освітлення вашого табору. Всі ж інші мають магніти, а це значить, що їх можна прикріпити чи, наприклад, до машини, чи треба вже щось по місцю дивитись. Чи на дерево кріпити, чи робити шест з гілки дерева. До речі, оце кріплення для магніту гнеться, а це дуже зручно, бо дає змогу направити світло в потрібний для вас бік. Ну що ж, хочу підсумувати і сказати, що ліхтарем я повністю задоволений. Кожен раз, як я його десь виставляв, всі підходили, питали, що це таке, як воно так класно світить і де ти його взяв. За 6 років він показав себе дуже надійно, він не зламався, чехол не порвався. Єдиний оцей мінус був з прикурювачем, але там, так сказати, не все так однозначно. Можливо, це була проблема не ліхтаря. Ну і по потужності можу сказати, що не обов'язково брати такі, як у мене. Звісно, запас потужності – це завжди супер, але зазвичай його використовував на 50% від його сили світла. Ну що ж, наче все розказав про ці ліхтарі. Якщо у кого будуть запитання, то ставте їх в коментарях. Я дам відповідь. Також не забудьте підписатися на канал, тут буде ще дуже багато цікавого. Тож, борімося і поборемо.